демонструє. Я ходжу на майже кожне засідання, часто ходжу на засідання Кабінету міністрів України, і я вам можу сказати, що такого непрофесійного уряду я не бачу. Що ж ви так про свого майже тезку? Олексій Гончарук, ви Олексій Гончаренко, вас часто плутають? Да, часто плутають, не зараз трішки менше. А насправді мене так стільки людей привітало, коли його обрали прем'єром, це було смішно. Але і коли я виступав з трибуни Верховної Ради, коли Зеленський запропонував Гончарука, я сказав, що єдина перевага, да, яку я знаю Гончарука, і позитивна річ, це те, що він майже таке ж ім'я, як в мене. Дійсно, я не хочу про нього сказати. Мені здається, що він як людина, хороша людина. Це просто так. Слухайте, правда, що Олексій Гончарук готувався як один з потенційних високопоставлених чиновників, якби Петро Порошенко переміг на виборах, і він би, можливо, навіть був прем'єром? Да ні, ну ви що, це смішно казати. Я ім'я Олексій Гончарук почув, коли його призначили заступником керівника Офісу президента Зеленського. Ніколи до того я не чув. Чому? Олексій Гончарук при уряді очолював офіс дерегулювання. БРДО, ну і що? БРДО, і що це таке? Він один з найбільших реципієнтів донорських коштів в Україні був. Це експерт, це людина. На заходи якого приходили прем'єр-міністри, урядовці, лідер вашої фракції, Тетяна, вся ваша фракція. я не ходив ні на які заходи БРДО, тому я не можу тут сказати. Між експертом і навіть заступником міністра є велика різниця. А між експертом і прем'єр-міністром є колосальна різниця. І ми сьогодні це бачимо. Він не здатний очолювати уряд. Він просто не здатний. Він, мені здається, ось я дивлюсь на нього, моє відчуття, що це хороша людина, просто хороший парень. І він це дуже добре характеризує. Ви відповідально стверджуєте, що він не був в кадровій обоймі Петра Порошенка на його нову каденцію. Абсолютно відповідально це кажу. І от він демонструє яскраво цю приказку «хороший парень і професія». От дуже яскраво. От інакше про нього не скажеш. І я його бачив в Давосі зараз, коли, вибачте, я такого слабкого виступу прем'єр-міністра, мені було соромно. Просто соромно. Коли він почав щось розповідати про славу Україні, сидять інвестори. Я поважаю всі наші гасла, і це сьогодні в Збройних силах України прописано в статуті, але всьому є своє місце. Коли ти на Всесвітньому економічному форумі в Давосі, туди люди приїхали не для того, щоб дізнатися, як там правильно вимовляти «Слава Україні». Це добра річ, але це в іншому місці. А коли він просто не може пояснити, чому ж в Україну треба приходити, а він не може це зробити. Не може. Це я бачив і чув особисто. Це дуже слабкий прем'єр-міністр. І я повертаюсь. Не дай Боже, була б якась екстрена, реально критична ситуація, державі було б дуже важко. Бо хто би її займався, я не розумію. Бо я не бачу просто навіть менеджера, якого можна було б направити кудись, хто вдягнув би кірзові сапоги і наводив в якомусь там місці порядок.